Рівненщині водій автомобіля так втікав від даїжників, що спричинив ДТП. Пасажир легковика загинув. Біля села Озеро Володимирецького району вартові доріг помітили автомобіль Volkswagen Passat. Він постійно маневрував по дорозі. У працівників міліції виникли підозри про те, що водій даного автомобіля перебуває в нетверезому стані і намагались зупинити даний транспортний засіб. Водій даного автомобіля на законні вимоги працівників міліції не відреагував, збільшив швидкість і зник у невідомому напрямку. За деякий час була зареєстрована ДТП за участю цього автомобіля. Водій не впорався із керуванням та допустив наїзд на придорожнє дерево. У результаті пасажир авто, а це 29-річний мешканець села Осова Дубровицького району, загинув на місці події. За кермом транспортного засобу перебував 49-річний односельчанин загиблого Сергій. Крім того, у авто перебували ще двоє пасажирів. Під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди на місце події прибула дружина водія автомобіля Volkswagen Passat і необґрунтовано звинуватила на той час працівників ДАІ, що вони перебували на службі в нетверезому стані. Прийнято рішення щодо проведення медичного огляду у Володимирецькій районній міській лікарні щодо алкогольного сп'яніння працівників в ДАІ. За результатами освідчення працівників ДАІ ознак сп'яніння не виявлено. Варто зазначити, що було проведене освідчення на стан алкогольного сп'яніння і водія Volkswagen Passat. Згідно із заключенням медиків, у крові чоловіка виявлено 0,4 проміли алкоголю. По даному факту відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час проводиться досудове розслідування і приймаються відповідні рішення щодо учасників дорожньо-транспортної пригоди, а також водія даного транспортного засобу.